що обговоримо цю тему. Олексій Барановський, представник політичного крила Легіону Свободи Росії, до нас долучається. Олексію, доброго вам ранку. Отже, що відомо вам про ці події, які відбуваються не лише на території Ростовської області, от там ми бачимо, от зокрема, оці порушені кримінальні справи проти Пригожина. До чого все це? І ваші думки, посадять, не посадять? Тому що від 12 до 20 років за цією статтею передбачено покарання. Так, доброго ранку. Ну, хто ж його посадить, він же пам'ятник сам собі. Насправді ми дуже уважно спостерігаємо за перебігом подій в Ростові і, як то кажуть, вболіваємо за обидві команди. І за Шойгу, і за Пригожина. Якщо вони максимальний, значить, урон одне одному нанесуть, тим ліпше нам. Але насправді ми зараз, знаєте, обращаємося к жителям Ростовської області. Создавайте отряди самооборони. Ні пригожинці, ні путінська армія, вона не защитить простих жителів Ростова і інших областей. Поэтому создавайте отряды самообороны, выходите на связь с Легионом Свободы России. У нас есть чат-бот, не перепутайте канал, вот там где 278 тысяч подписчиков. Вот туда обращайтесь, и знаете, только Легион уже, похоже, может защитить простых граждан России от вот этих разборок военизированных группировок между собой. Олексію, ну а власне, що стосується от подій на Ростовщині? Чи є у вас якась інформація, чи надходить від ваших джерел, від ваших прихильників, що там зараз відбувається? Протягом ночі казалось, що це якийсь такий заклад в Телеграмі, але от зранку з'явилось відео підтвердження, що це все справжнє. І ми маємо також розвідданні, що в Ростові відбувається саме заколот, але це лише початок дій. Здається, що протягом дня буде багато нових інших новин. І ситуація не під контролем ані Путіна, ані Пригожина. Така на терезах штовхаються хто кого, але протягом дня буде більше. Якщо оцінювати ситуацію з політичної точки зору, на вашу думку, от що відбувається у верхівках у цих, як їх називають, там чи башти Кремля, так, якщо я не помиляюсь, от чи є розуміння, хто на кого тисне, хто з ким намагається розібратись, так, ну, чи це політичні розбірки, чи це військові розбірки? Хаос покриває вже Росію, з ФСБ намагається щось вкерувати, ситуацію повернути в звичайний стан, але я не впевнений, що вони це зможуть зробити. Дивіться, тут якраз ситуація з ФСБ максимально, як би можна сказати, така, ну не те, щоб нейтральна, але я бачу, судячи з тих інформаційних повідомлень, що вони як спостерігачі більше в цій історії. Тобто розбірки, от більше наїзд є Пригожина на Шойгу. І знаєте, що цікаво? От я слухав вчора оце звернення Шойгу і інтерв'ю, яке він дав. І він почав наїжджати, я використаю цей сленг, на Шойгу, що нібито там Шойгу знищує народ Росії. І нібито, що Путін там про це нічого не знає. І таке враження виглядає, що вони намагаються зробити Путіна найрозумнішим у цій ситуації, і що він нібито нічого не знав. От як ви оцінюєте от такі спроби, скажімо, такі закиди в різні сторони? Ну, мабуть, Пригожин сподівається, що Путін підтримує його бік, а не Шойгу. Це насправді ще ні, он не перетинув останні червоні лінії, коли почне атакувати персонально Путіна. Поки що це виглядає як бійка між Вагнером та Міноборони.
Але це тільки початок, повторююсь, дії, що заколот триває менш ніж один день, але згодом може бути це і інша поворот событий. А щодо Москви, у вас є інформація, що там відбувається? Тому що от мер Москви у своєму телеграмі написав Собянін про те, що в місті проводяться антитерористичні заходи, і попросив поставитись до цього мешканців Москви з розумінням. Ну да, і зброситься на ПВО, як вони вже пропонували раніше. Да. Так, в Москві посилені заходи безпеки, але до Москви поки що Вагнер не доїхав. Поки що всі події трапляються в Ростові. Але побачимо, що буде далі. Дякую, дякую вам, що змогли долучитися так рано в суботу і поінформувати нас про ситуацію на Росії, що там відбувається. Я нагадаю, що є певний конфлікт між Шойгу і Пригожиним. Шойгу нас в даному випадку грає на боці так званого Міноборони, Пригожин на боці ватажків, перепрошую, групи Вагнера. Так, Олексій Барановський, представник політичного крила Легіону Свободи, був з нами на зв'язку.